І також спецпризначенці СБУ разом з поліцією впіймали ще 4 підпалювачів, які за гроші РФІ полювали на військові автівки в Запоріжжі та Кропивницькому. 3 з них – неповнолітні. Кожне займання злочинці знімали на відео, яке російські куратори планували використовувати для розгону фейків про нібито наявність антиукраїнського підпілля в обох містах. Наразі затриманим загрожує до 8 років в'язниці.